Всім доброго дня! Мене звати Саша Філіп, і я вітаю вас на моєму каналі. Продовжую свою колекцію, так би мовити, з рожевим кварцем. І сьогодні я працюю з ось таким матеріалом, який ви бачите зараз перед собою. Сьогодні мені хочеться основну низочку намиста зробити саме не з кварцу, а з цих перлів. А кварц використати в якості таких акцентних намистин. Хочеться мені використати ось цей кулон. Я вам його вже показувала в самому першому відео про ці прикраси. Він дуже такий ніжний, прозорий і гарний. І має таку навіть іризацію ось в цьому місці. Ну, подобається. Ну, знову ж таки, це треба впіймати цю іризацію, але дуже цікаво, що воно тут є. Ну, ось бачите, трошки так відблискує. Так. Сьогодні хочеться мені зробити це в сріблі. Ну, по-перше, кулон сам по собі диктує срібло. Ну, і, в принципі, після тих двох золотих прикрас хочеться побачити рожевий кварц ще й у сріблі. Щоб уже було таке різноманіття. Можливо, я використаю ось цей бейл. Я його поки що я планую зробити саме з ним. Ну, але в процесі роботи я подивлюся, чи не зміню я свою ідею, чи зміню. В чому тут складність? В тому, що і оце вушко, на яке чіпляється підвіска, з самою підвіскою, ну, ось цей елемент я, напевно, зніму, ось цей бейл, залишу тільки кільце. І вже якось буду чіпляти за допомогою цього кільця. І ось це кільце, ось це разом з ось цим, де воно, внизу, вони в різних площинах. Тобто мені треба буде подумати, щось не фокусується, мені треба буде подумати, як так його кріпити. Тобто це треба або проставляти якусь намистинку сюди, або, ну не знаю, буду думати. Або якийсь елемент кріплення придумати. Буду придумувати. Сподіваюсь, що в мене вийде. Ну, якщо не вийде, значить доведеться замінити цей бейл на який-небудь інший. Ну, в процесі буде ясно. В підтримку цього кулончика в мене є намистинки рожевого кварцу. Такі теж такого самого ступеня прозорості. Вони теж так ніби трошки світяться зсередини. Бачите, як відблискує? Ось тут, ось тут. Ну, гарно. Не факт, що я саме їх використаю. У мене тут ще ціла низка. Ну, виберу з цих намистин ті, які більш-менш співпадають по формі. Бо ви бачите, вони всі різної форми, і в цій низці вони також різного ступеня прозорості. Деякі такі більш мутнуваті, деякі прозорі зовсім. Ось, буду вибирати. Так, і в підтримку я взяла ще, не знаю, чи візьму я їх саму прикрасу. Ось такі в мене є кристалики. Вони по кольору теж, як рожевий кварц, схожі. Але вони такі матові. Матові такі ніжні. Ніжно-рожеві, блідо-рожеві. Ну, непрозорі вже, бачите? Якщо ось ці намистинки я беру прозорі, то ці непрозорі. Ось, ну, я подивлюся, як це буде виглядати, чи вони сюди пасують, чи не пасують. Це в процесі все буде зрозуміло. Ну, пішла працювати. Я закінчила роботу над підвіскою для цього намиста. Подивіться, що в мене вийшло. Я все ж таки вирішила зробити тут ось цю проставочну намистинку, перлинку, для того, щоб нівелювати ось цей проміжок між, не проміжок, а площину, бо тут петлі були в різних площинах. І виходить так, що для цієї перлинки я зробила петлі теж в різних площинах. Цю ось так, а цю ось так. І тому тепер це виглядає. А ось оцю грубу
петлю, яка була в самому колоні, оцей штифт, я прикрила кільцями з ланцюжка. І ось так у мене вийшло. Мені подобається. Дуже гарно. І, до речі, ось за рахунок цієї проставочної перлиночки, навіть якось так геометрія цієї підвіски вирівнялася. Бо коли це було дуже близько, цей кулон до цього бейлу, ну, як би так сказати, бейл занадто крупний. І цей кулон видавався ще більш таким дрібненьким. А так, за рахунок цієї підвіски, якось так пропорційно краще виглядає, коли ось ця частина, ну, добре співвідноситься з цим великим бейлом. Ось так. І третя, остання прикраса з цієї колекції, над якою я зараз працювала. Тут вже основний матеріал перли, також з рожевим кварцем і з фурнітурою преміум якості. Ну, ви бачите, як це виглядає в загальному вигляді. Підвіску я вам вже показувала. А тепер, як я все ж таки тут сконструювала. Теж я взяла в підтримку цієї підвіски дві ось ці рожеві намистинки блискучі. Вони так і за прозорістю сюди підходять, і за, ну, якось так, за загальним настроєм прикраси дуже сюди гарно вписалися. І підтримала я цей срібний колір, підтримала такими намистинками, срібний колір фурнітури, який є в бейлі та в замочку. В кінці я поставила також такий самий елемент ланцюжка, який і в попередній прикрасі був, але вже в сріблі. Також на випадок, якщо захочеться зробити трошечки довшою. Ось такий замочок, який застібається один за одним. Так, що тут іще? Взагалі, мені в цій прикрасі дуже подобається саме така, от, начебто і гламурно, начебто і так, так яскраво по-парадному, да, на вихід, але трошечки таки брутальність така трошки. По-перше, брутальність цих перлин, які начебто такі дуже блискучі, але всі такої нерівної форми, всі хто куди. От в цьому їх цінність, як мені здається, що вони такі от, ну, цей характер мені подобається. І також ці камінці рожевого кварцу, вони такі самі за характером, вони дуже прозорі, такі чисті, там навіть, я вам показувала вже кілька разів, там сяють вони якось зсередини, але за своєю формою вони теж такі нерівні, такі хто куди, нерівні, не, ну, як, начебто, знаєте, і гламурні, і в той же час не зовсім. Ну, така от прикраса. Якщо від'єднати цей бейл, то під ним я поставила таку саму металеву намистинку, ось цю. Ось так, якщо розглядати, ви бачите. Тобто, ну, щоб було для підтримки ось цих. Тобто, можна носити і без підвіски, якщо цього вимагає ситуація. А можна і з підвіскою. Тобто, в будь-якому разі, навіть якщо тут нема колону, то ці намистинки кварцу підтримуються ось цими. І якось такий, ну, ніби такий собі центральний елемент. Зараз покажу вам на манекені, як це все виглядає. Так, оскільки підвіску я вже зняла, то подивіться зразу, як це виглядає без підвіски. В короткому варіанті, якщо зняти її, ну, от, особливо на темному фоні манекена, видно, як, яку прозорість має цей кварц. Ну, дуже так гарно, мені подобається. Так, і, власне, тепер з підвіскою, зараз я її вдягну, і подивитися, який це має вигляд так, як воно було задумане. Подивіться. Ну, дуже гарно. Цей кулон, я від нього взагалі в захваті, якщо чесно. Такий, ну, ну, гарний. От за що я люблю камені? За ось ці їх візерунки, що їх можна розглядати, милуватися, дивуватися. Дуже подобається мені, як це все виглядає. Ось, сподіваюся, майбутні власниці також це буде приносити задоволення.
намистинки, які не прозорі кристали, бачите, я поставила навкруги цих прозорих. Я ними тут не зловживала, я їх поставила тільки ось тут, в цих місцях. І отут, після цих трьох перлиночок. Так, і теж акцентні. Так. І позаду, що у нас відбувається позаду. Це в самому короткому варіанті. Ось бачите, таким чином замочок цей звисає, цей ланцюжок. А якщо треба його перестіпнути, то просто, ну, як минулого разу я вам показувала, міняєте. Буде ось так. Зараз вже не буду його розстібати. Коментуйте, пишіть свої враження. Мені дуже цікаво. Як вам моя колекція? Подобається, не подобається? Ну, мені особисто, чесно, дуже подобається. Хочеться, щоб і вам теж сподобалося. На цьому буду з вами прощатися. Напевно, ще я викладу потім відео з сережками. Я зараз над ними працюю. Ну, одну пару вже зробила, але хочу зробити також декілька. Подивлюся. Ну і може вам ще щось детальніше розкажу. Свої якісь думки з цього приводу. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, якщо вам подобається те, що я роблю. Попереду ще буде багато цікавого. На все добре. Бажаю вам гарного дня. Ставте лайк, коментуйте і бувайте!